Семирічна Софійка чи не наймолодша учасниця змагань. Дівчинка грає на бандурі з 3 років і на подібному конкурсі вже не вперше. Я приїхала на цей концерт, щоб показати свою гру на бандурі. Я займаюся на бандурі з 3 років. Я вигравала кубки, медалі, премії. Цьогорічний конкурс об'єднав майже 200 бандуристів. Змагатимуться вони у 3 вікових категоріях та у 2 номінаціях. Учасники тішитимуть не лише музикою, а й вокалом. Є в нас 4 вікових категорії, і в нас є 2 номінації – це бандуристи-інструменталісти і бандуристи-виконавці, і ще 1/3 категорія – це ансамблі бандуристів. Тому є дуже багато, сподіваємося, дуже багато цікавих відкриттів, однозначно яскравих таких цікавих творів, які віднайдені, написані. І тому, я думаю, бажаю всім учасникам тільки перемог і однозначно, таких цікавих спілкувань і відкриттів, і знайомств, ну і задоволення від нашого конкурсу. Загалом, кажуть організатори фестивалю, нині бандура переживає другу молодість. Та попри те, що вважається давнім інструментом, легко налаштовується на сучасні мотиви. Тож на конкурсі звучатимуть не тільки народні мелодії, а й сучасні хіти. І судити обіцяють не надто суворо. Ми настроєні на таке дуже лояльне ставлення до дітей, тому що свій професійний рівень кожен зробить особисто, але наша задача – підтримати цей вогник любові до нашої країни, до нашої землі, до нашого фольклору, до нашої спадщини, один до одного врешті-решт. Конкурсні баталії триватимуть 2 дні, тоді і визначать найкращого цьогорічного бандуриста. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.